Завдяки їхній праці вулиці громади завжди освітлені, а світлофори злагоджено працюють для безпеки учасників дорожнього руху. Комунальні організації «Міськсвітло» виповнюється 20 років. Це великий та дружній високопрофесійний колектив, який робить Подільськ світлішим, гарнішим і безпечнішим. Але 20 років тому, згадує директор підприємства Віктор Кострицький, картина виглядала значно іншою. 20 років назад, коли я приймав, це якраз був год 2001, год після стихії. В місті тільки центральна вулиця, проспект Побєди світився, Комсомольська, ну такі от головні вулиці такого освічалися, все. Всі остальні вулиці були темні. І коли на першій планерці у мера Анатолій Павлович поставив завдання оперативно освітити все місто, кожен провулочок, кожну вулицю. Прийняли ми, було 900 світильників. За 20 років зараз у нас на балансі 4 тисячі світильників. От порівняйте, скільки за 20 років построєно вуличного освітлення. Тоді було 30 кілометрів вуличного освітлення, на сьогоднішній день вже ми обслужуємо 214 кілометрів вуличного освітлення. Сьогодні Подільській громаді є чим похизуватись. Ми маємо сучасні технології, які дозволяють в автоматичному режимі змінювати час вімкнення ліхтарів, слідкувати за збоями та аварійними відключеннями на електромережах. Усе виводиться на екран і контролюється відповідальними працівниками. Дивіться, зараз нам передали Липецької, Олександрівку, вуличне освітлення. То, що там передали, да, вуличне освітлення, все зроблено. Якщо у нас в місті включається, стоять GSM-термінали, це ні у кого немає їх, і вони такі є в обласних городах і в нашому місті. Тільки в обласних городах, більше ні у кого, ні в одному такому городку навіть немає. Все стоїть фотореле, яке включає і виключає вуличне освітлення. Туча зайшла і вже світ горить. А у нас є GSM-термінали, які теж зв'язок зі спутником. Там настроєно так, що включається і виключається світ. По факту тоді, коли воно дійсно реально треба його включати. У нас немає перерозходу в цьому електроенергії, тому що ми знаємо, що зараз електроенергія дуже дорога. І от я почав говорити за Липецьке, і там передали Липецьке, там стоїть фотореле. Якщо в нас в місті утром, допустим, світ виключається в 7 часов утра, у нас вже виключився світ в місті, то в Липецькому фотореле срабатує аж 8 часов утра. І от посчитайте, час, тільки утро, час, 30 днів, і от вам 30 часов тільки на одному часі. От, поэтому вот сейчас самая главная задача, и я уже заказал туда новейшие терминалы нового типа, буквально через дней 10 они уже должны быть у нас на Украине, прийдут, и мы сразу же едем и ставим их на Липецьке для того, чтобы сэкономить кошти на оплату электроэнергии, чтобы так само, как у нас в городе выключался свет, так же само, чтобы и в Липецьком выключался, и так же само включался Липецька и Александровка, конечно. Віктор Анатолійович каже, освітлення не варто розглядати лише з практичної чи економічної точки зору. Це свого роду мистецтво, використовуючи яке можна підкреслювати виразність вулиць, парків та будівель міста. Саме зони відпочинку – найкраще місце для дозвілля подільчан різних вікових категорій та естетичних уподобань. Найбільш зелені зони стали сучасними та цікавими. Увагу відвідувачів одразу привертає вечірня ілюмінація. Адже за допомогою гарної і незвичайної ілюмінації можна створити святковий настрій містянам навіть у буденні дні. Ви самі бачите, вечором всі жителі міста наші гуляють по проспекту, бачать, який красивий парк. Це зробили на сахарному заводі, який красивий парк зробили. Возле третьої школи, який гарний парк, щоб дійсно, возле ЖД-клуба дуже гарний парк зробили, де люди можуть собі спокійно вечором прийти, посидіти, освіщення везде. Світиться ілюмінація, дерев'я красиві освічаються. Тобто наша задача була зробити уют для жителів нашого міста.
Освітлення пішохідних переходів – надзвичайно важливе питання, адже від якості світла, надійності освітлення залежить безпека усіх учасників дорожнього руху. Яким має бути освітлення пішохідного переходу? Звичайно, воно має бути достатньо яскравим та надійним. За 20 років світофори преобразилися. Якщо раніше були, стояли такі старенькі моторчики, які крутили цей електродвигатель і переключали з лампочками, то зараз вже стоїть прекрасне обладнання. Електроніка, зв'язь зі спутником, тобто защита, що ніколи не включиться два красних чи два зелених, купили. Світодіодні стоять вже модулі на світофорах. Ви всі, хто водителі їздять, ви всі бачите, хто пішоходку переходять, бачать. Про мережі, світильники і лампи, як і про роботу підприємства, Віктор Кострицький готовий розповідати не одну годину. Причиною є не тільки ефективна робота підприємства, а й відданість цій справі, як самого керівника, так і підлеглих. Кожен з них володіє кількома спеціальностями, має відповідну освіту і всі необхідні дозволи. Тобто в будь-який час може замінити відсутнього спеціаліста на тій чи іншій ділянці. В розпорядженні міськ світла є вся техніка, яка потрібна для виконання електромонтажних робіт та обслуговування електромереж, автокрани та автовишки різних типів і зварювальне обладнання. На сьогоднішній момент я своїм колективом дуже доволен. Говорю для того, що, тому що я дійсно ними горжусь. Надо електрики, вони в мене сьогодні електрики. Завтра треба сантехніки, ми будемо і сантехніку робити, ми вміємо це робити. Треба варити. Нас вони всі обучені, я купив від ваші апарати, станемо і будемо варити, якщо треба. Водителі, у кожного є водительське удостоверення, тому вони в мене не однопрофільні. Треба сьогодні це робити. Стали, пішли. Дерева ріжати, значить ріжемо дерева. Тобто нема такого, що я це вмію, а це не вмію. Все. В мене таких нема. Тому я своїм колективом на сьогоднішній день дуже доволен. Накінець-то в мене сплочений колектив, який готовий виконувати будь-які задачі поставлені, які городський голова поставить, депутатський корпус. В планах підприємства – робота, робота і ще раз робота. Працівники комунальної організації «Міськ світло» несуть світло подільчанам і продовжуватимуть це робити і надалі, аби шлях подільської громади у майбутнє був осяяним. Ну, це тяжкий час. Одне вітання. Я хочу, щоб вони всі були в мене здорові. Тому що здоровий колектив для мене – це все. Коли у мене є рядом люди, які можуть все робити, я, можна сказати, я горжуся цим. Я цим горжусь, що я їм сказав, треба. Вони сіли, поїхали в будь-яку точку, куди я сказав, що треба, я роблю. Тому я хочу їм пожелати всім крепкого здоров'я, саме головне. Хочу пожелати їм щастя. Я хочу пожелати, щоб вони з радістю йшли на роботу. І з радістю вертались домой. І хочу, щоб у них була достойна зарплата. Тому ще раз всім поздравлення. Жителі нашого міста можуть щоднем на світофори, що вечором вийти на вуличне освітлення, що на парки, оцінити нашу роботу за 20 років. Хто в цьому місті вирос, він пам'ятає 20 років назад город, пам'ятає його зараз. Тому всіх поздравляю ще раз з наступаючим праздником, 20-летие предприятия «Горсвет». Я, звісно, скільки буде сил і хочу взагалі сказати спасибо, звісно, городському голові, депутатському корпусу за підтримку, яку вони постійно оказують нашим підприємствам. Ми приєднуємося до привітань і бажаємо, щоб всі працівники комунальної організації «Міськ світло» були єдиним механізмом, який завжди працює злагоджено і добре. Та бажаємо кожному з вас любити свою роботу і досягати високих заслуг.